Миколаїв – багатонаціональне місто. З часів офіційного заснування, а це понад 230 років тому, більшість місцевих кадрових військових, чиновників, лікарів та інженерів були вихідцями з Європи. Лютеранську громаду заснували у 1830 році. Ініціатором виступив шотландець, військовий губернатор і адмірал Олексій Грейг. А у 1849 році почалося будівництво кірхи. Лютеранська церква Христа Спасителя була побудована за проєктом англійського архітектора Чарльза Акройда. Контролювала весь процес спеціальна будівельна комісія, до якої увійшов директор морської обсерваторії, німець за походженням Карл Кноре. Церква орієнтована на північний схід і має прямокутну форму з виступаючим притвором. Головну будівлю звели в стилі англійської псевдоготики. Про це свідчать башня-дзвіниця, стрільчасті вікна, короткі шпилі та готичний портал. До речі, під закладним каменем в запаяній капсулі зберігається книга Нового заповіту, короткий катехизис Лютера, аугсбурзьке віросповідання та пластина, на якій виграювані імена засновників храму. Будівництво завершили у 1852 році. До 1870 року громада налічувала близько 2000 чоловік. Однак через утиски та постійні гоніння у 1931 вона саморозпустилася. В 1992 році завдяки Миколаївському німецькому товариству «Відергебурт» кірха отримала нове життя. Вівтарне вікно на тему Воскресіння з'явилося у 1998 році. Автор вітражу – Хуберт Дістлер. В підвалі храму трапезна і вхід на перший рівень миколаївських катакомб. Сьогодні Лютеранська церква є пам'яткою архітектури державного значення. А ще наша кірха має особливу акустику. Тут часто лунає якісна музика композиторів різних епох та різних держав.